З 1 по 5 число кожного місяця споживачі газу повинні передавати показання лічильників, та в зв'язку з карантином зробити це можна виключно за допомогою дистанційних сервісів – телефону, електронної пошти, вайбера та особистого кабінету. Аби закарпатцям було легко зареєструватись в особистому кабінеті, «Закарпатгаз» запровадив експрес-реєстрацію. Новинка розроблена саме зараз, аби у період карантину убезпечити споживачів газу та співробітників товариства від можливого інфікування. Для того у нас зараз діє експрес-реєстрація в особистому кабінеті. Вам потрібно тільки передзвонити на кол-центр 067-01-03-104 та надати, сказати свій особовий рахуночок для того, щоб вам прийшло смс-повідомлення з вашим логіном та паролем, через який ви можете зареєструватися. Передавати показники в центрі обслуговування зазвичай приходять пенсіонери. Тепер у зв'язку з карантином їм пропонують надсилати смс або просто дзвонити в контакт-центр. Молодші за віком споживачі охоче пристають на пропозицію використовувати онлайн-сервіси. Люди від 70 років і вище вже не вміють тим користуватися онлайном вашим, фейсбуком, ютує в мене вайбер, фейсбук. Ну я ним не користуюся, я не вмію. Я завжди передаю показники через центри обслуговування, а так і карантин, бачу, що є різні комунікації, тому передам онлайн. Кожен споживач може мати доступ до послуг онлайн, витративши на це всього кілька хвилин для реєстрації одним дзвінком, а через особистий кабінет можна передавати показання лічильників газу, сплачувати за газ і його доставку, завантажувати квитанції та отримувати актуальну інформацію. І не тільки за допомогою особистого кабінету, аби передати показники газу, а зробити це потрібно з 1 по 5 число щомісяця, можна скористатися спеціалізованим вайбер-ботом. Для того нам потрібно зайти в Viber та відсканувати QR-код. У вас з'явиться вікно, в якому треба пройти підтвердження, що ви хочете зареєструватися в Viber-боті. Товаристві переконують, сервіси розраховані на різні цільові аудиторії, просять без зайвої потреби з дому не виходити.